І вдень і вночі тривають роботи на автомобільній дорозі державного значення М25 КПП Соломоново-Велика Добронь-Яноші із під'їздом до КПП Косино, повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Саме тут, завдяки ініціативі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво», у межах поточного середнього ремонту відновлюють понад 39 кілометрів автошляху. Підрядник не лише відновлює дорожнє полотно, а також влаштовує водовідведення із проїзної частини, нові автобусні зупинки, металеве бар'єрне огородження укріплює узбіччя. У межах маршруту, згідно з проектною документацією, ремонтують 6 малих мостів та шляхопровід, прокоментував Мирослав Білецький. На вже відновлений автошлях нанесуть нову розмітку та встановлять дорожні знаки.